У РФ заарештували ще одну людину за пожежу у Кемерові. Це генеральний директор компанії «Кемеровський кондитерський комбінат» Юлія Богданова, яка володіє сумнозвісним торговельним центром «Зимова вишня». За даними слідства, Богданова була відповідальною за дотримання пожежної безпеки, неодноразово повідомляла своїм підлеглим про недоліки системи протипожежної безпеки будівлі, але нічого не зробила для їхнього усунення. Раніше затримали і 5 підозрюваних, серед них керівники, які також відповідали за пожежну безпеку та охоронець, який вимкнув пожежну систему сповіщення. Нагадаю, за офіційними даними, 25 березня внаслідок пожежі у торговельному центрі у Кемерові загинуло 64 людини, з них 41 дитина. Утім, громадськість міста вважає, що влада приховує справжні набагато більші цифри.